В Україні відтепер вакцинуватимуть тричі. Чому піднялося питання? Тому що прийшов омікрон до нас. І без сумніву цей мутант віруса, який зараз захоплює все більше території, населення, має бути людина вакцинована третьою дозою вакцини. Ми маємо інформацію, що 90% вакцинації буде і не просто корисна, а принесе велику користь. На 90% захист. Щепитися бустерною дозою вакцини проти COVID-19 потрібно всім вакцинованим особам віком від 18 років. Оптимальний термін ревакцинації – від 6 до 9 місяців після завершення первинного курсу вакцинації, незалежно від того, якою вакциною щепилася людина. На теренах Мукачівського району кампанія вже розпочалася. З нового року, фактично, ми вже розпочали кампанію третьою дозою вакцинації. Населення в першу чергу – це є медичні працівники, працівники закладів інтернатного типу і населення більше 60 років. Люди, які мають проблеми із здоров'ям, хронічні захворювання, інші моменти, можуть і мали би вже вакцинуватися третьою дозою. Додаткова доза передбачена для тих людей, у яких не сформувався належний захист під час уведення двох доз вакцини від COVID-19 та тих, що перебувають у зоні ризику. Зараз мова йде медики, інтернатний тип, 60 років плюс, хронічні захворювання. Я далі думаю, що всі бажаючі, по суті, без обмежень, з 18 років плюс. У нас є вже перші громадяни, які і медичні працівники, які отримали вже третю дозу. Абсолютно ніяких комплікацій і проблем немає. Для третього щеплення можна обирати будь-який препарат, незалежно від того, яким ви були щеплені раніше, каже лікарка. Чим вакцинувати, теж я не бачу проблеми. Мова буде йти третя доза або Moderna, або Pfizer вакцинами. Вакцинуються люди, які провели першу і другу дозу вакцинації півроку тому назад. Після третього щеплення ви також отримаєте відповідний сертифікат, що автоматично з'явиться і у застосунку «Дія». Чітко, одна доза – жовта бумага, дві дози – зелена бумага. Да, будуть активізувати зелений аркуш бумаги третьою дозою вакцини, де буде йти через наші відповідні структури, і в дії він мав би запрацювати після 31 січня. Зважаючи на появу нових штамів, вакцинуватися потрібно активніше, зазначає пані Вікторія. Адже лише щеплення допоможе нам подолати пандемію. Я би радила громадянам нашим прислухатися до нас, до медичних працівників, до медичної спільноти і вакцинуватися. На жаль, коронавірус нікуди не дівся. На жаль, ускладнень дуже багато.